Я, звичайно, не вперше за останні 6 місяців. І ще раз? Мікрофон поближче. Щось не так? Ближче до мікрофона треба говорити? Так буде краще? Оце добре. Я вже, звичайно, не вперше за останні 6 місяців відвідую чудову Арабатку, перлину нашої Херсонщини. І, звичайно, я знаю, чому ми сьогодні з вами тут зібрались. Ми сьогодні будемо з вами говорити про децентралізацію. Я знаю, що ви хочете почути від мене. І я буду з вами максимально відвертий. Я сподіваюся, так само відвертим буде наш народний обранець, народний депутат України, який представляє в тому числі Арабатську стрілку. Ви знаєте про те, що питання і реформа децентралізації розвивається вже не перший рік. І наприкінці минулого року народні депутати схвалили важливий для успішного завершення реформи децентралізації закон, за яким уряд найближчим часом визначить перспективний план, і саме за цим перспективним планом буде реалізовуватись реформа децентралізації. Пан Плохушка, ваш голова, де він? Якщо сьогодні зібрався фан-клуб пана Плохушка, то ми, може, тут зайві. Це не фан-клуб, не зайві, то дякую. Пан Плохушко не дасть збрехати, що насправді, коли обговорювалось питання перспективного плану децентралізації, я був тією людиною, яка сказала про те, що Арабатська стрілка висловила бажання, і ми зараз досліджуємо всі ці рішення і аналізуємо спроможність громади в обласній державній адміністрації. Але, на жаль, і пан Плохушка це чув, Міністерство регіонального розвитку, профільний комітет, радники прем'єр-міністра цю позицію не підтримали. У нас наступного разу запланована зустріч в Міністерстві регіонального розвитку в понеділок. І я пообіцяв, що я до понеділка приїду в ті громади, в яких є питання, тому що я знаю, що ви хотіли б створити об'єднану територіальну громаду зі Стрілковим, і поговорю з людьми. Але я хочу вам сказати про те, що сьогодні, вже в 20-му році, коли з самого початку говорили, що питання добровільності буде завершено, і в 20-му році це вже буде інша система, інший механізм створення об'єднаних територіальних громад, де саме уряд буде приймати рішення. Ні обласна рада, ні обласна державна адміністрація, а саме уряд схвалить план, перспективний план, за яким буде завершуватись реформа. Так тянулись довго просто, не пускали нас. Ви ж, я ж працюю тут 6 місяців, і я... Здається, наприкінці липня, на початку серпня був в Стрілковому і багато разів зустрічався з громадами, де я сказав, моя особиста позиція – це позиція людей. Як було раніше? Як було раніше, мені складно сказати, тому що я багато чую різних нарікань про те, що були якісь у колишнього керівництва свої якісь плани децентралізації, пропонували якихось своїх голів і так далі. Але, на жаль, чи не на щастя, на жаль, сьогодні, навіть обговорюючи план децентралізації, ще раз Плохушко, якого ви всі тут любите, тому що я це відчув від теплоти ваших плескань, новий план децентралізації, новий перспективний план створення ОТГ в нашій області буде передбачати укрупнення. І навіть окремі об'єднані територіальні громади, які вже створені і в яких проведені вибори наприкінці минулого року, 22 грудня, навіть їх буде приєднано до інших об'єднаних територіальних громад.
Тому я хочу, щоб ви знали, що в понеділок я ще раз підніму це питання, але я вам скажу чесно, що скоріше за все, повторюсь, план Плохушко був минулого разу, і це не моє рішення, і не рішення обласної ради, в Генічівському районі буде один район, одна громада. Шановні гості, погодимося, будь ласка, поважаємо один одного. Люди приїхали допомогти. І почути, насправді. І почути. Дивіться, я сьогодні маю їхати в Київ. Я спеціально до вас приїхав, відтермінувавши важливий виїзд в Київ, для того, щоб з вами чесно поспілкуватися. Більше того, я знав, що ви від мене будете на сьогодні чекати відповіді, що я за об'єднану територіальну громаду на Арабаці. Я знав це. Але дивіться, я не хочу вас обманювати. Більше того, от пан Плохушко ж був, і моя була ініціатива, що зустрітись з громадою. Всі інші були проти, хіба ні? Так а в чому тогда діло, скажіть? І ще раз, колеги. Тихо, будь ласка, тихо. 4,5 роки тривала реформа децентралізації. І всі з самого початку казали, що в 2020 році це завершиться. Більше того, я вам ще раз скажу, що не я зараз приймаю рішення. Хто, я вам скажу, приймає рішення? Уряд України. Народ України, який голосував за нову власть. От ви ж мене не ходили. І ще раз, подивіться, я знаю, що ви хочете від мене почути. А я вам зараз кажу правду, яку, можливо, вам не хочеться чути, але це правда. І мені легше було б, звісно, бути популістом і зараз сказати, я за ОТГ на Арабаці, і все буде добре. Поїхати звідси, в понеділок уряд прийме відповідні рішення, і вони цього не підтримують, і Плохушко це знає, і він був на тій нараді, і він виступав, і чув мою точку зору. Ні, так чекайте, це не демократія. Демократія була 4,5 года, був процес добровольного об'єднання громад. Подивіться, якщо ви хочете покричати, то я можу передати мікрофон пану Плохушко, ви його любите, ви йому будете плескати, а правду ви почути не хочете. Юрій Вінямінович, я вибачаюся, давайте ми зробимо трошки по-іншому. Будь ласка. Зараз ми вас запрошуємо сісти, будь ласка. А я не хочу сісти, тут люди всі стоять, чому я маю сидіти? Тоді, шановна громада, шановні представники влади, якщо ви дозволите, давайте трошки коротенько ми спробуємо вас все ж таки переубедить. Дивіться, ще раз, мене не треба переубеждати. Тому що, ще раз, пан Плохушко свідок тому, що я запропонував, по-перше, зустрітись, по-друге, я вам обіцяю, що я в понеділок позицію громади озвучу, і питання буде вирішувати уряд. Тому що добровільне об'єднання було з самого початку сказано, що до 2020 року. Більше того, уряд зараз аналізує спроможність, аналізує доступ до всіх публічних сервісів, аналізує інфраструктуру, яка потрібна для того, щоб громади були хорошими, спроможними, ефективними. Тому що заради цього саме започатковувалось питання децентралізації. Вони не будуть ефективними. Вони ефективними не будуть. І ще раз, я пообіцяв зустріти, ви ж чуєте? Ви ж не чуєте? Я пообіцяв, що я приїду, тому що мене запрошували. Це перше. Друге, я пообіцяв на минулому засіданні в Міністерстві розвитку громад і територій, що я маю приїхати, почути думку громад і передати, що думають люди на місцях. І це моя місія, яку я сьогодні виконую. Повторюсь, я міг сьогодні не приїжджати. Чекайте, я знав вашу думку до цього. Ви не знали мою думку. Я її приїхав, і я вам сьогодні її висловлюю. Хоча повторюсь, мені легше було не їхати, тому що вашу думку я дійсно знаю. Давайте зробимо тоді так. Давайте, може, хтось хоче висловитися. Юрій Вінамінович, давайте. Будь ласка. Давайте. Звичайно. Євген, ми тобі давали мікрофон. Давайте нам допоможеш трошки. Давайте так. У нас є обґрунтована версія того, чому нам не дозволяють. По-перше, першочергове, це
з питань безпеки. Я правильно розумію, тому що ми практично на кордоні з на адміністративному, так, з тимчасово окупованим Кримським півостровом. Так, це першочергове. Все інше у нас підходить під критерії, щоб отримати статус окремої об'єднаної територіальної громади. Правильно? Ми спроможна громада. Ні? Ні. Ви кажете, що не підходить під критерії. От, не ви... підходимо. Какой агрессор? Бачите, не всі однієї думки. Хоча я знаю, що звозили саме тих, хто цієї думки. Я бачив навіть об'яви. Я бачу об'яви, люди. Я ж за. Дивіться, я за те, що ми зібрались. Пішло, я розумію вашу чутку. Ну я бачу об'яви, ну що ж ви? Це місцеві люди всі. Та я ж не проти, я ж бачу об'яви просто. Що люди, які хотіли... Які хочуть і які підтримують ідею. Розумієте, сюди не приїхав би той, який не хоче, виключно заради свого особистого інтересу. Правильно? Ми чого зібрались? Для того, щоб ви нас побачили, кількість, щоб ви почули, розумієте? Хтось з маленькою дитинкою, розумієте? Хтось старий, півтори години чекали на те, щоб побачити вас, поспілкуватися. Давайте дамо змогу людям задати запитання. Будь ласка, я ще раз перепрошую за те, що я запізнився. У нас був селектор у прем'єр-міністра. Це була ще одна причина, чому я міг не приїхати, але я все ж таки вирішив приїхати, вас побачити і почути. Навіть... За це ми вам дякуємо. Дякую вам за те, що ви зібрались. І ще, давайте зауважимо одну річ, якщо можна, звісно. Будь ласка. Ви кажете, що ви приїжджали вже на Арабатську стрілку. Але окрема подяка вам і зараз оплески за те, що з офіційним візитом з Дня Незалежності України ви є першим губернатором, який приїхав в Щасливцівську сільську раду. Колеги, не треба оплесків. Не треба оплесків, тому що я приїхав і приїду ще неодноразово. Я був одразу після призначення в Стрілковому, і там були частина людей зі Щасливцевого, і я, звичайно, проїжджаючи через Щасливцевого, зупинявся і дивився. Я не був на Арабатці багато років, я дитиною, звичайно, приїжджав сюди відпочивати разом з батьками, і мені приємно, що Щасливцевого розвивається. І мені б хотілося б, щоб такі самі можливості мали, і такі самі проекти мали і інші громади в нашій області. Більше того, я вам зараз скажу інформацію, яку поки що мало хто знає, але ми працюємо зараз з Верховною Радою про те, щоб створити спеціальну туристичну зону в Херсонській області і залучати ще більше туристів. І в цьому сенсі Арабатка буде мати особливе значення, тому що Арабатська стрілка є перлиною Херсонщини і перлиною України. І тому я хочу подякувати вам за те, що ви тут створюєте нові можливості, залучаєте туристів. І мені б хотілося б, щоб ці можливості і туристи приїжджали до нас не лише влітку. Щоб вони приїжджали круглий рік. І щоб кожного місяця вони знаходили щось нове і особливе на Арабатській стрілці. Так шансів нету у нас вже, виходить. І ще раз? Шансів нету. Якщо об'єднімося, шансів нету. Кажу... Давайте будемо давати мікрофон, давайте не будете вигукувати. Євген, де ти з мікрофоном? Тут є. У нас є ті, хто може коректно задати правильне запитання, для того, щоб коректно почути відповідь. Давайте, без базара вокзала, давайте. Дивіться, я не модератор, от там є ведуча. От... Де мікрофон? Давайте, я не бачу. Давайте, зараз я підійду. Давайте. Зараз ось я тут бачив, кому підійти. Ось жіночка хто? Стоїть, я зараз їй дам мікрофон, вона представиться. Можна вона? Давайте ось. Так, тільки представляємося. Прізвище, ім'я по батькові. Кажете, звідки ви? Надіюся, ви з нашої громади або з сусідської Стрілківської. І давайте 30 секунд, регламент зробимо, добре? Поїхали. Щасливцево. Синіченка Людмила Никифорівна, пенсіонерка. Кажуть, що там не чути. Трошки гучніше, кажіть, будь ласка. Прошу. Мікрофон забрати немножко. Дорога моя громада, шановні наші високі гості, ми не вперше вже це питання обговорюємо. І дуже хотілося б, щоб ви посприяли відстояти нашу думку, нашу позицію. Тому що ви кажете, що ми гарно розвиваємося, що у нас є здвиги. Що... Але ж зрозумійте, якщо це все розпилиться на район, цього ж не буде.
От скажіть, будь ласка, можна тоді я вам задам питання? Прошу. Ці ж здвиги були створені до того, як була створена ОТГ. Значить, можливо працювати і в команді з районом? Та ні, це вже в період. А чому ні? А чому ні? Ви ж були, це вже... Ну дивіться, так ми ж нікого не почуємо. Це вже підсумки централізації, що у нас трошки кошти появилися. А далі такого не буде. Тому що у нас буде, як кажуть, внешнє правління. А воно нам не треба. Яке ж внешнє правління? Сьогодні є район. І район створив можливості для того, щоб ви зробили ці проекти? Ми самодостатня територіальна громада, ми не якесь забите село десь там в степу, розумієте? У нас по кількості жителів, що по кількості населених пунктів, що по території, ми самодостатня громада, розумієте? На що нам правим генетичним? Скажіть, будь ласка, що ми будемо робити з медичною інфраструктурою, з лікарнею, наприклад? У нас будемо будувати свою. Будемо будувати свою. У нас є. От чекайте, ви ж кажете, будемо будувати свою, правильно? Добудовувати. У нас це є. Бачите. Ми рік тому побудували фельдшерсько-акушерський пункт. Ну чекайте, це ж не лікарня. Це ж не лікарня. За кошти Щасливцевської сільської ради, розумієте? Добре, я почув вас. Ми самодостатня громада і ми просимо підтримати, якісь інвестиції нам дати, не дати заглобити. Я вам зараз кажу про інвестиції. От, колеги, ще раз. Ви ж... Мене зараз складається враження, що краще було б не приїжджати. Тому що ви від мене чекали, що я приїду і скажу, буде ОТГ. Я цього точно не скажу, тому що не я приймаю рішення. Давайте так, ви будете їхати до Києва для того, щоб передати наші думки. Давайте, ви Щасливцева, давайте, у нас є представники селища Приозерне. Давайте, є? Є, де є? Не бачу. Євген, ось підходь сюди. Давайте, півхвилинки, не треба довго затягувати, добре? Это что, будет вопрос, да, задать? Можете задать запитание. Давайте так. Раз приехали к нам такие высокие гости, действительно, первый раз, и приехали послушать, но пока я вижу, только говорит глава администрации области. А я бы хотел, чтобы вы сказали жители, которые здесь, которые сказали, свезли. Ніхто нікого не вез. Я бачу об'яву, ну перестань. Для того, щоб люди були інформовані. Я ж не проти. Я бачу об'яву, на якій написано. Якщо ви хочете взяти участь, вас довезуть автобусом. Це ж непогано. У нас свій автобус, ми не наймаємо транспорт для довозу. Я ж не проти. Время это мне определить. Я не говорю. Так от, що ми отримали? 4,5 года, я не представился, я Остапчук Михаил Павлович, пенсионер с поселка Приозерное, который самые маленькие на Стрелке, на 4 села. Что мы получили на сегодняшний момент? Приехала новая власть, мы ждали, мы надеялись, голосовали, и многие, и говорили все, что мы вас услышим, пока мы не видим, что нас слышат. Мы могли объединиться в 16-м году, в 17-м году, в 18-м году, в 19-м году и в 20-м году, уже при этой власти. Но мы не объединились. Вопрос, почему? Вроде и закон хороший. Сейчас, говорят, уже добровольное кончилось после Нового года. А до Нового года что было? Был закон хороший, принципы хорошие, мы соответствовали. И были, менялись главы администрации 4,5 года постоянно. И власть другая, новая пришла. Но результат почему-то действия их одни и те же. Нам просто не дают объединиться. Вибачте, запитання буде, бо час іде. Так ви не даєте виступити. Нам не дают объединиться. Могу сказать причины, потому что непосредственно я в комиссии по объединению был. Здесь нет ни интереса государства в этих решениях областной администрации, предыдущей и теперешней, и нет интереса самого народа, который вот мы собрались здесь. Есть здесь интересы тех, кто чиновников были, которые есть, и там преобладают частные интересы к Стрелке, где они уже имеют здесь интересы прямые, или могут иметь в будущем. И поэтому Стрелку не хотят никуда отпустить.
Я вам скажу, в 15-м году... Можно уточнить? Сейчас это было очень важно. Да. Это как-то мне режет слух. Куда отпустить? Вы сейчас о чем, извините? Я вам скажу отпустить. Объясню. Отпустить нас, объединить... Она из района Генического никуда не исчезнет. Минуточку. Ну подождите, вы сейчас о чем? Куда стрелку отпустить? Вы мне не приписываете. А подождите, я спрашиваю просто. Да, пожалуйста. Вы нас отпустите от того, что опекать нас. Понимаете? А я не отпущу вас, чтобы опекать вас. Я здесь глава областной администрации. Ну, подождите, да, ну тогда... Значит, я вам скажу, я кратко скажу. Нас не хотели, не хотят и не отпустят. Раз. Второе, могу сказать. Не треба вигукувати, будь ласка. Никто не просчитывал, что будет в большой громаде районной, потому что нам никто не показывали эти расчеты. Второе, они все прекрасно знают, что мы спроможные давно. Мы с государства дотации не получали. Я вам могу сказать, это с 2005 года. Дальше. Зная, это знают районные власти и областные, зная, что мы можем развиваться, и вот показывают здесь, 2 года ничего, пустырь был здесь. Вот. Но, опять отпустить, видите, дать возможность нам объединиться. Вот видите, вы сами об этом говорили. Но я сказал, отпустить от опеки, ну человек как словам не придирает. Я говорю, не опекать нас, а согласно закону не нарушая, а дать добровольно объединиться. Подождите, вы же сами говорите, что никто ничем не помогал, и вас отпустить от опеки. От какой опеки? От той опеки. От медицинского, обслуживания, которым вы сегодня пользуетесь в районе. Я скажу, вы не дали высновок. Вот ласка, тиша. Вы не дали высновок положительный нас, хотя он был в той власти. Не даете, вот человек, который и в той власти был, и в этой власти. И теперь... Выдумывают всякие, любые поводы. То мы на границе, то у нас тут неспроможные мы. Ничем нет обоснованного ответа, почему мы не можем объединиться. Можем, и все прекрасно это знают. И теперь, почему вы расчеты? А потому что нечем вам бить карты наши. Потому что район не будет спроможный, если он будет объединен в одну... В один колхоз. Почему? 3000 квадратных километров район. Это будет рекорд в Украине. У меня есть все районы, даже в Луганске, Донецкой областях. Максимум 13 громад. Но территория там в 3 раза меньше. 1200 квадратных километров. Теперь подумайте, что нужно для этого? Для чего централизация делалась? Для того, чтобы, во-первых, она была спроможная, чтобы государство не финансировало, не дотировало эти громады. Это первое. И второе. Приблизить услуги к населению, к человеку, там, где он живет. Мы тут 3 села, и вот мне там 15 километров доехать. Это уже какая-то трудность. А у нас от Чангара до Сокологорного 100 с лишним километров. Вы о чем говорите? За больницу вы говорите. В Стрелковом есть больница. У нас не закончена амбулатория. Мы построили ФАБ. Наша громада готова. Школы есть, садики. Что? Больница есть. Стрелков есть. Клиничная лекарня. Клиничная лекарня. Стрелковым. Дальше. 3 школы у нас есть. 4 садика. Вы поинтересуйтесь инфраструктурой. Развиваются у нас коммуникации, вот, инженерные сооружения. Да. А это никто не считает. Пожежно-рятувальная частина навіть своя в нас есть. И почему-то неизвестно это в области. И вы понимаете, в чем дело? Нам пришли объявить то, что вы прозевали 4,5 года, вы ничего не делали, а теперь вас, мы не виноваты, мы вас присоединяем. Так вопрос в другом, для кого же делается эта децентрализация? Как был про правление областной администрации, районы, который подпевал. Вы знаете, что такое этот самый перспективный план? Его Воробьев делал под себя. Он никто не в сельские советы... Ни председателей никто не спрашивал. Я присутствовал на той объединенной... Я обучаюсь, уже закинчиваю. Хорошо, добрый. Я заканчиваю. И Воробьев это сделал, а теперь как догму выставили эту самую, что это перспективный план, и вы должны быть единым в колхозе в одном. Ничего надо добиваться. Недавно вот на днях кабинет министров изменили решение Ивано-Франковской области по громадам. И там прошли изменения. Это не правда, это не догма. План есть, это перспектива.
И поэтому туда можно вносить изменения. И я думаю, что по всем... Почему представители колхоза подписали то письмо? Да не слышали, никто не слышит нас. Здесь людей на местах. Понимаете? И то, что было, это новая власть, доверие. Вы потеряете это доверие, если вы так будете обращаться с людьми. У меня все. Посмотрите еще раз. Я хочу відреагувати, тому що тут навіть звинувачення лунало. По-перше, новий закон про децентралізацію говорить про те, що перспективний план, який буде схвалений урядом, буде обов'язковим для виконання. Чому? Чому? Тому що до 20-го року, і з самого початку про це говорилось, була можливість добровільного об'єднання. Це, можна я закінчив? Я ще раз кажу, якщо ви хочете від мене сьогодні почути, що я прийму рішення про об'єднання Стрілкового і Щасливцевого, я не можу цього сказати, тому що в мене повноважень таких немає. Я пообіцяв приїхати з вами поспілкуватись, почути вас, а ви не хочете почути мене. Я не чую. Колеги, я... Ну, чекайте. Ну, давайте я тоді закінчу. Вибач, шановна громади, давайте поводитись, як це одна. Стрілкове і ми, дві громади, мешканці яких зібралися тут, не на базар. Добре? Тихо, будь ласка. Поважаємо один одного. І ще одне. Коли ми перед засіданням обласної ради, ще до прийняття народними депутатами відповідного закону, перед засіданням говорили про те, який має бути перспективний план, я тоді сказав, це було в листопаді. Я тоді сказав, я підтримую будь-які ініціативи громад, які прийдуть з відповідними до закону рішеннями, і тоді в лютому до рішення обласної ради відповідних рішень не було. Отак не було. Отак не було. Отак... Ні, Стрілковського... Ні, колеги. Я вивчав це. Можна задати один вопрос? В грудні, да. Я ж зараз кажу про листопад, колеги. Ні, в листопаді ні. В листопаді ні, а в грудні так. Можна задати один вопрос? Будь ласка. Скажіть, пожалуйста, по статусу закон і постанова Кабінету міністрів, що вище? Закон? Закон. Закон як гласить? Про добровільне об'єднання громадян. Що ви нам розповідаєте про постанову Кабінету міністрів? Хай вони приймають цю постанову, але вони повинні враховувати інтереси. Зараз я закінчу свою думку, а ви потім мені скажете. Добре? Звичайно. Значить, дивіться. Мені дуже приємно, що ви приїхали сюди, залишили свої державницькі справи, а сьогоднішня зустріч – це частина моїх державницьких справ. Звернули увагу на наше село, на наші питання, на ті наші проблеми. Тут тільки що сказав Остапчук, що, вибачте, що так, що звертались кожного року. І кожного року нам давали отворот-поворот. Скажіть, будь ласка, ви зміните своє відношення? И вы поддержите политику нашего президента. Вы ведь от слуги народа. Вы поддержите политику, которая направлена на то, чтобы служить народу. Поддержите нас. Я думаю, что представитель депутат от партии народа, он, кстати, имел больше всего поддержки, хотя не приезжал, не голосовал, ничего. Это был высокий кредит доверия депутату нашему. Я как секретарь избирательной комиссии скажу, что большинство за вас проголосовали. Так поддержите нас. Ми хочемо цього. Можливо, вашу позицію ми зможемо почути. Скажіть, будь ласка, ви вже відповіли, що закон вище. Так чому постанови і ваші розпорядження будуть вище, ніж закон? Отвечу. Тому що закон, і ви повинні це знати, я об этом сейчас говорю многократно, а ви почему-то искривляєте это. Закон сьогодні говорить, після змінень в кінці минулого року, говорить о том, что сегодня правительство примет перспективный план, по которому, только лишь по которому, будет реализовываться объединение территориальной громады. Не областной совет, как это было ранее. И тогда, когда областной совет принимал эти решения, тогда можно было отходить, и многократно отходили от решений предыдущего перспективного плана. Но вы почему-то сейчас хотите услышать то, что хотите услышать. Более того,
Я из команды президента Зеленского. И поэтому, в отличие от тех, кто был до меня, я приехал, чтобы вас услышать и в понедельник в правительстве сказать о том, что я встречался, что есть такое мнение. Пожалуйста, учтите во время того, как будет правительство принимать решение. Извините, в конце декабря мы все ждали здесь, ходили и ждали положительный висновок, що буде громада. І ви могли це зробити? Ні, скажу вам більше. В кінці декабря даже в окремих громадах були вибори. І зараз ці громади будуть присоединятися к другим, тому що політика створення нових ОТГ по новому закону – це буде укрупнення. Ну ви цього не хочете слышати? Ви говорили о том, что была большая поддержка Владимира Ильича. За это мы вам очень благодарны. Действительно, Владимир Ильич и я, мы в одной политической команде, в команде президента. Я передам ему слово, и вы сможете услышать его позицию. Доброго дня, шановна громада. Дякую вам всім, що ви сьогодні всі зібрались. Також хочу подякувати вам за вашу підтримку на виборах, які були влітку, що ви підтримали. Хочу вам сказати, що я розумію питання формування громад, воно дуже болюче. Не тільки на Арабатській стрілці, по всій Україні. І я дуже розумію ту боль вашу і нашу, яка склалась в Щасливцево, в Стрілково. Ну я вам хочу сказати, що є в мене своя думка, є думка губернатора, а є закон. І ми повинні виконувати цей закон. В грудні місяці ми в Верховній Раді прийняли закон, який вирішує питання і завершує реформу децентралізацію. По цьому закону рішення приймає уряд. Я був на нараді тиждень тому, коли презентували перспективний план, і я бачив, як відреагувала Мінрегіон на побажання вашого голови, що ми хочемо створити одну громаду. Вони категорично були проти. І в них були аргументи. Тому якщо ви розраховуєте на те, що губернатор чи я, ми можемо вплинути на це державницьке рішення, це помилково. Ми можемо давати свої рекомендації, але рішення приймає Мінрегіон і Кабмін. Тому я вам пропоную, враховуючи те, що ми сьогодні з вами познайомились, нашу співпрацю налагодити дальніше так. Коли буде сформована громада на базі району, я буду кожен місяць, як я приїжджаю сюди в район, ми будемо з вами співпрацювати, ми будемо добиватися того, щоб сюди заходили субвенції, інвестиції, і будемо разом розвивати наше одне ОТГ. А знаєте, як це виходить? Наверська Олександра Стрілкова. Виходить, як про плохого сусіда, лінівого, який вырастил сад, ну, я вырастил сад, а у меня сосед ленивый. И он постоянно залазит у меня в огород из сада и яблоко тянет. Так же самое получается и генически. Он увидел, что арабатка начала развиваться. И давай лапу свою затягивать. Зачем это? Смотрите, то, что вы хорошо, говорите... Хорошо, подождите. И следующее. Вы говорите про больницы. Какие больницы? Сельский совет Стрілкове неодноразово выделял помощь для гинического. Больницы выделял. И Щасливцевская сельская рада такого. И Щасливцевская сельская рада такого. Еще. ОТГ. Что такое ОТГ? Вы ездили в автобусе. Я ездил в автобусе, получается, Каховка Стрілкова. Бабушка, которая едет с какого-то там села, ей нужно в больнице поехать, провести анализы, потом проехать на следующий день. Это ОТГ. Чего мы добиваемся? Я вам скажу, будущее нашей страны, вообще немножко история. У нас, как было раньше организовано, села, районы, области, центр. Все налоги сел собирались, отвозились в центр, потом там распределялись и на низ. ОТГ это немножко другое. У нас сейчас есть в области, у нас на округе 185-м, примеры ОТГ, которые были сформированы 4 года назад. Вы все можете туда поехать и увидеть, что это кардинально лучше, чем структура района. Почему? Потому что вы сами выбираете голову ОТГ, вы сами контролируете этих депутатов, и все налоги большинство... Можна я трошки додам, будь ласка? Я трошки готувалася, і одне я вам хочу сказати точно. Ось я кажу це громаді, тому що вони точно не знають. Тому що якщо ми об'єднаємося в одну єдину генічеську міську об'єднану громаду, то інтереси всієї Арабатської стрілки будуть завоювати виключно...
почекайте. Лише два народні обранця. Ви це розумієте? Два. Ми розуміємо. Це ми ті люди, які голосували за вас. І зараз з усією вашою промовою, я вибачаюся, просто я вже не можу мовчати. З усією вашою промовою мені ясно, особисто мені ясно, що ви підтримувати народ, який проголосував за вас, ні в Кабінеті міністрів, ні в Херсонській обласній державній адміністрації, ні навіть в Генічеській районній адміністрації не будете. Правильно? Це ваша думка. Давайте запитання тоді. Ви будете на залазі? Я вам спочатку сказав, я можу висловити на нараді в Мінрегіоні свою думку стосовно об'єднання. Но рішення приймає уряд. В уряді є важливі, дуже важливі аргументи, які скажуть, що не можна цього робити. Нельзя залишати. Ну, які? Назвіть нам, які? Ну які? Ми маємо, були критерії, чітко виставлені критерії. От дивіться, пан Плохушко був на нараді і відчув аргументи. Ми все це знаємо. Ні, чекайте, ви ж запитуєте, які? І ще раз кажу вам, ми приїхали, щоб вас почути і в понеділок передати. Але ви... Тихо, будь ласка, давайте не будемо перебувати. Дамо зараз Плохушко мікрофон теж. Щоб вас почути і передати в Кабінеті міністрів, від якого зараз залежить новий перспективний план Херсонської області. Думку громади, я вам обіцяю, я це зроблю. Я вам обіцяю, я це зроблю. Я не чую. Дивіться, я не чую вас. Якщо ви вважаєте, що ви викриками зможете досягти більшого, ви помиляєтесь. Ви хочете почути Плохушко? Будь ласка, давайте дамо йому слово. Доброго дня, громада, доброго дня, гості. Моя думка, думка громади, хочу сказати, що, на жаль, у разі об'єднання Арабатської стрілки з усім Генічеським районом, ми через 10 років будемо приймати от тих відпочиваючих, які в Кирилівського ОТГ чи в Коблівського ОТГ не зможуть поїхати з відсутністю коштів. Мені, на жаль, то, що ми через декілька років вже в школах в Стрілковому, в Щасливцевому, закриється декілька старших класів, звільняться вчителі, школи прийдуть в упадок, на жаль. То, що можна задати вам питання? Я хочу задати питання, добре? Чекай. Можете далі слухати Плохушку. Шановні громадяни, я хочу задати запитання. А чому ви так вважаєте? Юрій Вільмінович, на теперішній час тут присутні вчителі? Підтвердіть, будь ласка, проходять наради, на яких же сьогодні кажуть, що згідно єдиної моделі на громади один район, в Стрілківській сільській школі залишиться начальна школа, в Щасливцівській до 9-го класу. От я вам обіцяю, ми це окремо будемо розглядати. О, чекайте. Легенько, будь ласка, колеги, тоді давайте завершувати, добре? Тому що ви ж хочете почути те, що ви хочете почути. Ви ж не хочете правду чути, добре? Ви хочете чути Плохушко. Плохушко зараз говорить про те, що будуть закривати школи. А я вам кажу, ні. Ми будемо... Бачите, ви все краще за мене знаєте. Тоді не треба було запрошувати, добре? Треба, Юрій Вінович. Дякую вам, що ви приїхали. І всі ми дякуємо. До того були сумніви. У кого були сумніви? Сумніви були, що ми встигнемо поспілкуватися, тому що Кабінет міністрів скорочує час. Я ж вам пообіцяв це в Мінрегіоні ще, що я обов'язково приїду. Я всім про це пообіцяв. Дякую. Я від себе перед громадою хочу попросити вас і народного депутата, щоб понеділок на нараді Кабінету міністрів ви підтримали створення ОТГ на Арабатській стрілці. Я прошу вас перед громадою підтримати. Дивіться. І ще раз, оце важливе питання. Я приїхав і я пообіцяв це Плохушко після завершення. Більше того, я вам скажу, що рішення було прийнято. І я попросив, дайте ми поспілкуємось з громадою. Тому питання не в тому, щоб підтримати. Я вам обіцяю, що я переконаний народний депутат, за якого ви голосували. Ми дякуємо вам за підтримку нашої політичної сили.
що ми озвучимо те, що ми зібрались, ми почули громаду, ми зустрілись з представниками, які за об'єднання на території Арабатської стрілки. Але рішення може бути прийнято сьогодні лише Кабінетом міністрів України. Чуєте? Подивіться, якщо... Верховна Рада. Народ, якщо будемо кричати, вам вже сотий раз кажуть. Извините, Сусана, я хочу сказати словами древнього грецького філософа Аристотеля. Назначение человека в его разумной деятельности. Разумную деятельность нашего местного самоуправления видят все три села и видит вся Украина. Благоустройство села, помощь школам, помощь садикам. Этого мы долго ждали, об этом долго мечтали, и наконец-то наши мечты осуществляются. Уважаемые, а знаете ли вы, что наш парк в народе называют парк имени Плохушка? Потому что мы даже об этом и мечтать никогда не могли. И хочется, чтобы разумная деятельность была не только на территории нашего Счастливцевского сельского совета. Спасибо. То есть вы подождите секундочку. Правильно я понимаю, что вы предлагаете... Подождите секунду. Правильно я понимаю, что вы предлагаете, когда будет создана ОТГ, например, на территории района, чтобы Плохушка ее возглавил? Если нам не пощастить, чтобы у нас была отдельная территориальная громада, то мы, ну, по крайней мере, я могу сказать личное свое мнение, мнение своей семьи, своих друзей, то да, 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 да. Вот смотрите, это право любого гражданина Украины избирать и быть избранными. И эта громада в любом случае будет решать на следующем этапе. Вибачте, будь ласка, насправді, я думаю, що я вас почу, я обіцяю, що думку громади і результати цієї зустрічі я передам на нараді. Повторюсь, на сьогоднішній день не обласна влада приймає рішення, а Кабінет міністрів. Але я мушу вам подякувати за небайдужість, за ті зміни, які є, подякувати за підтримку нашої політичної сили, але я мушу поїхати, є ще одна громада, яку я пообіцяв відвідати сьогодні, для того, щоб в понеділок доповісти результати такої самої зустрічі з іншою громадою. Так, Юрій Вінямінович, якщо ми вже бачимо, що наша зустріч... Почекайте, будь ласка, нас почули, і ми зрозуміли, що ви будете нас частично відстоювати і показувати там і переказувати наше бажання. Така невелика громада, але яка політизована. Дякую вам. Зараз ми хочемо вам презентувати ось цю роботу художника Володимира Шпака. Це він просто надихається нашими пейзажами. І ось цю картину ми хочемо подарувати саме вам, для того, щоб коли ви будете дивитися на неї, згадували про нас, можливо, як вже про окрему об'єднану територіальну громаду в составі Щасливцева, Генічеська гірка, Стрілкова та селище. Ми вже домовились, що ви будете висувати Плохушку на велику громаду. Якщо він буде балотуватися, тримайте, я ще дещо хочу зауважити. В минулому році, почекайте, дай, будь ласка, в минулому році я була в Чонгарі, коли вас презентував новоспечений президент Володимир Зеленський народові, я там також була, і подарувала йому кружку з логотипом Арабатської стрілки. Зараз хочу зробити, мабуть, це буде знаково, і для вас такий самий подарунок, для того, щоб утрішня кава вас також балувала, як і нашого президента. Оплески вам, подяка вам за те, що ви приїхали, і невеличкі символічні подарунки для наших гостей. От бачите, які ви гостинні насправді. Юрій Вінінович, всі громади, яких підтримала... Я тут, ось. О, да. Всі громади, які підтримали обласні державні адміністрації, вони всі отримали позитивні висновки. То будь ласка, не просто кажіть, що я висловлюю думку територіальної громади Арабатської стрілки, а я підтримую окрему територіальну громаду Арабатської стрілки.
І ще раз я обіцяю, що я передам результати нашої сьогоднішньої зустрічі. І повірте, в мене душа болить за кожний населений пункт Херсонщини. Мені хочеться, щоб у нас Херсонщина процвітала, і щоб ми з усіх рівнів, з рівня Верховної Ради, з рівня Кабінету міністрів, з обласної влади, працювали над тим, щоб до Херсонщини приїжджало більше туристів, щоб створювалися нові інфраструктурні об'єкти, щоб у нас були кращими дороги, і щоб ми працювали і думали про те, як об'єднуватись, як ставати великою херсонською родиною, а не відокремлюватись від когось. Тому я вам дякую за небайдужість і бажаю вам всього-всього найкращого, процвітання і обіцяю, що неодноразово до вас приїду. Дякую вам дуже.